Два нових хворих на коронавірус за минулу добу виявили на Сумщині. По одному у Ромнах та у Сумах. Про це сказав лікар-епідеміолог Сумського лабцентру Юрій Зелений. За його словами, обидві людини не контактували із раніше відомими хворими. Чоловік із Сум працює лікарем у центрі учасників бойових дій. Зараз лікарі встановлюють коло контактних осіб у обох випадках. Захворіла жінка 71 рік жінки цієї. За нами незавідомо, що вона повернулася 22 травня з території Російської Федерації. Була організована і самоізоляція, під час якої в неї з'явились клінічні ознаки, і вона звернулася до свого сімейного лікаря. Другий випадок зареєстрований був в місті Суми. Захворів чоловік, якому 72 роки, він є медичним працівником установи. З анамнезу він нікуди не виїжджав за межі країни і прямого контакту із явним хворим він не мав. За словами Юрія Зеленого, з початку появи COVID-19 в області зробили понад 6 тисяч тестів. Хворобу виявили у 170 людей, одужав 141 хворий, 4 померли.